Привіт всім глядачів. Позаду в мене дамба, басейн наповнений води, і там ще вода. Є заготовлений чан з теплою водою, де будемо її приймати. Чан з теплою водою. Дивимося всі відео сюжет. Ви сьогодні я буду вам спати чай. Ну, все. І зразу.
справа. Щоб добрати до дна. Якраз поклала і бочен. Вода зараз. Вода зараз. Вода зараз. Є. Холодною. Мені просто холодно плати. Але я зараз піду там. О. Там не так проводить.
цього. Повністю. Зараз тіло. Там. Капнув водичку.
Thank you.